Кревет Вася за Всеволодом Нестайком. У казковому морі, на казковому базарі, як на всіх базарах світу, була велика штовхітня. Риби, кальмари, каракатиці, восьминоги, морські коники, краби та інші жителі моря сновигали взад-вперед, вибираючи, прицінюючись, торгуючись і купуючи, що кому треба. Був серед покупців і маленький, десятиногий морський рачок Кревет Вася. Креветка мама Морія Нептунівна послала його купити морської капусти на флотський борщ. Та на базарі було так гамірно і цікаво, що морська капуста одразу вилетіла Кревету Васі з голови. Він, роззявивши рота, застиг біля медузи Горгонівни, яка вигукувала на все море: «А кому чудодійні водорості? Марсон і Морсон! Від усіх морських хвороб не хворіть ніколи щоб! Ось погляньте, це була невеличка камбала, три пучечки проковтнула, і тепер вона акула!» Медуза широким жестом показувала на рекламу здоровецьку акулу, яка плавала над її кіоском. Побачивши Кревета Васю, медуза загукала до нього: «Гей, Кревете, майже даром стати можеш ти омаром. Підпливай, часу не гай, водорості вибирай!» У Васі замакітрилося в голові: «Ну який хлопчик не хоче стати великим і могутнім?» «По чим водорості?» – затинаючись, спитав Вася. «Дві перлини пучок». «Ого, а чого так дорого? А скільки в тебе грошенят, милий?» Відчувши Васині вагання, лагідно спитала медуза: «Чотири перлини мама дала на морську капусту для флотського борщу». «Для борщу? Ха-ха-ха!» зареготала медуза. «Що таке борщ? З'їв і облизнувся. А морсон і марсон зробить тебе наймогутнішим із усіх креветок. Мамо, захищатимеш від будь-яких розбійників морських. Три пучечки коштують 6 перлин, але тобі я віддам за 4. Один пучечок даром буде». Умовила таки медуза Кревета Васю. Віддав він їй свої 4 перлини, узяв марсон і морсон, порачкував додому. От мама зрадіє, от задоволена буде. «Я ж її надійно захищатиму», думав по дорозі. Та не так сталося, як гадалося. Від тих чудодійних водоростей у Васі тільки живіт розболівся. Мама 3 дні лікувала його. Так і не став Вася омаром, лишився креветкою. Отож, треба слухатися маму і не ловитися на рекламу. І витрачати гроші лише на товари перевірені, хороші.